Героїні нашого наступного сюжету лише 3 рочки. Ще недавно вона мріяла про домашнього котика, а тепер просить, аби їй не робили жахливих уколів і аби жахливий біль припинився. У Вікторії Заїки нефробластома, злоякісна пухлина над лівою ниркою. Дитина терміново потребує операції, а батьки вже витратили всі свої заощадження. Мабуть, папа, мама швидко відповість на питання, і все, я тебе викину. Зовсім недавно життєрадісна і привітна дитина тепер постійно плаче через сильний біль та регулярні обстеження. Якщо раніше був такий общительний дитина, то есть завжди життєрадісна, завжди відповідала там, пела, танцювала, то зараз вот при виді чужих людей вона одразу в крик і не хоче мені відповідати, і не дає как бы, мені спілкуватися. Болить же все, животик болить. Ще 2 тижні тому з дівчинкою було все гаразд. І раптово майже до 40 градусів піднялася температура. Після термінового обстеження діагноз – нефробластома. Опухоль більше 10 сантиметрів. Тобто достатньо велика. Ми узнали, що заболівання лечиться. Почку, скоріше всього, будуть удаляти вместе з опухолею. Лечення буде від 8 місяців відбуватися. Вони тільки на старті боротьби. Зараз дівчинка проходить усі необхідні обстеження і курс хіміотерапії. Готуються до видалення нирки. Поки що планується робити в Україні, адже сума закордонного лікування для сім'ї непідйомна. Ми узнавали стоїмость лечення за рубежом. Тобто там достатньо дорогое це лечення. Від 150 до 200 тисяч доларів. Але батьки уже не в змозі обходитись без сторонньої допомоги. Тільки на обстеження витратили близько 30 тисяч гривень. Тепер грошима допомагають знайомі та родичі, щоб якнайшвидше видалити пухлину. Лікарі готові це зробити уже після Різдва. Врачі обіцяють, що процент дуже великий на виздоровлення. А зараз Вікторія з нетерпінням чекає Нового року. У Діда Мороза попросила іграшкового котика. А тато з мамою пообіцяли, коли цю недугу поборять, куплять справжню тваринку. Ольга Сас, Ігор Сулій, телеканал «Інтер». Якщо ви маєте можливість допомогти сім'ї 3-річної Вікторії, реквізити банківських рахунків та контакти батьків, можете знайти на нашому сайті podrobnosti.ua в розділі «Ми допомагаємо».